Колядин, а я в батька не один. У новеньким кожушку винесіть пампушку, та ще й пиріжок кладіть у мішок. Дай вам, Христе Боже, ключі небесні, щастя, здоров'я, прибутки чесні. На полі, на броді і на перевозі, хай Бог вам поможе, удома, в дорозі, Христос народився. У цьому домі, у гостинному, чи дозволите колядувати? Колядувати, дім звеселяти, вас розважати, Христа славити. Зичимо вам, пане господарю, щастя та здоров'я цими святами. Дай Боже, придобре вам святкувати, а на той рік ще краще свят дочекати. З великим вас святом, з Рождеством Христа, щастя й здоров'я на многі літа. Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами мандрує. Зичу господарям щастя й врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю. Дай вам, Боже, на двір щастячко, в дім здоров'ячко, щоб на городі у вас було зелено, на городі зелено, в хаті весело. Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами мандрує. Зичу господарям щастя й врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю. Добре. See you.